Доброго ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти середи, 26 січня, у студії Юлія Сенник. Не панікувати та зберігати спокій закликав українців Володимир Зеленський, зважаючи на інформацію про можливе вторгнення російських військ. Президент запевнив, все, що зараз потрібно знати громадянам, це те, що за минулу добу ситуація на Сході контрольована. Посольства країн ЄС та інші представництва залишають усіх своїх працівників тут. А те, що деякі вивозять частину дипломатів, не означає початок ескалації. І це лише тонкощі дипломатичної гри. Дестабілізації не виникло ані під час опалювального сезону, газу та вугілля вистачає, ані під час протидії ковіду вакцин теж достатньо. Вільних ліжок у медзакладах більше 70%. Єдине, що важливо, не піддаватись маніпуляції та не вірити фейкам. Звісно, рожевих окулярів немає, дитячих ілюзій немає, все непросто, але є надія, спокій, витримка і робота 24/7. А отже, буде результат. А отже, буде і мир. Сьогодні у Парижі відбудеться зустріч радників нормандського формату. Німецька преса повідомила, що обговорюватиме дату, коли Україна проводитиме переговори з бойовиками щодо особливого статусу Донбасу. Утім, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який представлятиме Україну в Парижі, зазначив, ніяких прямих перемовин із сепаратистами не було і не буде, а це ніщо інше, як маніпуляція. Україна намагатиметься говорити про припинення вогню на Донбасі, відкриття пропускних пунктів та про організацію майбутніх зустрічей у нормандському форматі. На Сході окупанти і далі не дотримуються тиші. Двоє наших армійців поранені. За минулу добу ворог 4 рази гатив у напрямку українських позицій. Обік Авдіївки з автоматичних станкових протитанкових гранатометів. Неподалік Широкиного відкрили вогонь з кулеметів та стрілецької зброї. Та їх гранатомети використовували, стріляючи поблизу Мар'їнки. А біля населеного пункту Пищевик, що на Донеччині, запустили безпілотник та скинули осколкові гранати. У штабі ООС повідомили про 2 поранених за добу. Один у стабільному стані, другий у тяжкому. Захід буде готовим, якщо Росія намагатиметься шантажувати відключенням газопостачання до Європи або на випадок російського вторгнення, яке порушить поставки. Сполучені Штати домовляються з великими компаніями, постачальниками по всьому світу про можливість перенаправлення газу до Європи. Про це повідомляють посадовці Білого Дому. Плани альтернативного газопостачання розробляють і окремі країни, зокрема Нідерланди. США та Європа будуть готові до відключення газу Росією, запевнила прес-секретарка Білого Дому Джен Псакі. Ми залучаємо наших європейських союзників до скоординованого планування заходів у відповідь. Зокрема, йдеться про те, як використовувати вже наявні у них запаси енергоносіїв. Також ми шукаємо можливості забезпечити додаткові об'єми неросійського газу з Північної Африки, Близького Сходу, Азії та Сполучених Штатів. Понад 20 постраждалих нарахували унаслідок вчорашніх сутичок біля Верховної Ради. Під час протесту ФОПів травми дістали 18 поліцейських та 3 мітингувальники. Нагадаю, напередодні зранку понад 1000 підприємців заблокували весь урядовий квартал, а перед Верховною Радою встановили сцену. Підприємці досі не можуть змиритися, що з нового року зобов'язані використовувати касові апарати. По обіді люди спробували прорватися до дверей парламенту, правоохоронці стримували страйкарів. Почалися тиснява і бійки, у кількох учасників протесту затримали. Наразі у поліції повідомляють, відкрили 2 кримінальні провадження за фактами хуліганства та насильства стосовно працівників правоохоронних органів. Сьогодні в Україні дещо потеплішає, але сніжитиме. У західних областях у день температура коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На півдні у день до -3, морози ще трохи збережуться на сході, у Харкові до 7 з мінусом у день. У центральних областях до 3 нижче 0. У столиці синоптики прогнозують невеликий сніг і від 0 до 2 градусів морозу.